неповернення кредитів зустрічається сьогодні досить часто. Боротися з цим явищем покликані колектори. Це фахівці зі стягнення заборгованості або просто професійні збирачі боргів. Головний обов'язок колектора – не просто стягнути борг, а запропонувати людині різні економічні шляхи вирішення проблеми, тобто стати для нього фінансовим консультантом. Принаймні, так би мало бути. Колектори – це люди, які забирають майно. Це люди, які вбивають у людей гроші. Постикався, що так хорошо дзвонять і так хорошо надоїдають, що аж абсолютно незаконно. Для того є банки, які от мають для цього відношення, а вони припродають кредити і вибивають людей, і надоїдають, і дзвонять, і ночами. Такого не може бути, щоб якісь там служби вибивали. Це якось потрібно на законодавчому рівні зробити це, щоб було все прозоро, ясно і правдиво. О, колектори, їх треба всіх уничтожати. Незаконно. Абсолютно. Юридично незаконно. Вони не мають права це робити. Фахівці підтверджують, діяльність колекторів в Україні не врегульована жодним спеціальним законодавчим актом. Разом з тим, вона прямо не заборонена законом. Робота колекторів, які на сьогоднішній день, в принципі, діють незаконно. Я можу це стверджувати, тому що закон про колекторські компанії немає, відсутній. Їх методи були дуже жорсткі. Настільки жорсткі, що вони могли ночі дзвонити, дітям дзвонити, могли дзвонити на роботу, могли угрожати і так далі, і так далі. Але і це, в принципі, на 70-80% позичальників впливало. Тому що люди не розуміли, що таке колектор, раз. І люди боялися, тому що були такі угрози, що ми завтра заберемо вашу нерухомість, ми завтра можемо зробити вам проблеми на роботі і так далі. Це все були незаконні дії. Якщо відповідні, значить, так звані колектори вживають заходів щодо застосування насильства, погрози, психологічного тиску, то в такому випадку їхні дії кваліфікуються за вимогами статті 355 Кримінального кодексу. Це примушу до виконання чи невиконання цивільно-правових зобов'язань, застосування погрози, насильства, знищення, пошкодження майна. Санкції статті передбачає, значить, покарання до 6 місяців арешту або до 2 років позбавлення волі. Виникає питання, хто в Україні має право вживати заходів щодо примусового виконання судових рішень. Це дві структури. Перше – це Державна виконавча служба, і відповідно з червня 2017 року почав діяти новий закон про органи та особи, які мають право здійснювати примусове виконання рішень суду, так звані приватні виконавці. Приватний виконавець є особа, яка досягла 25-річного віку, має юридичну освіту, здала відповідний кваліфікаційний іспит, внесен до єдиного реєстру приватних виконавців і володіє державною мовою. Юристи наголошують, діяльність державних та приватних виконавчих осіб функціонально відрізняються. На відміну від державної виконавчої служби, приватні виконавці не мають права чинити 2 дії. Перше – це висловлення фізичних осіб, а як правило з банківським питанням, з іпотекою, часто питання йде щодо висловлення фізичних осіб із кредитного житла. І друге, якщо вартість відповідно судового рішення перевищує 20 мільйонів гривень або відповідна еквівалентна сума. Історія виникнення колекторських фірм в Україні пов'язана з економічною кризою 2008 року. Ініціаторами створення колекторської компанії були самі банки. Банкам невигідно було працювати з проблемними кредитами. Чому? Тому що там треба більш жорстко підходити до проблемщиків. Це раз. А по-друге, нарахування резерву під проблемні кредити тягнуло за собою сплату податків. А тому банки активно почали шукати, якщо не могли знайти, то самі створювали. 500 мільйонів проблемного портфеля кредитів банк просто передав цій колекторській компанії для того, щоб вони вирішили питання. Діяло розпорядження Державної комісії з регулювання ринків фінансових послуг України номер 231, згідно якого взагалі було заборонено у 2009 році переуступати право вимоги фізичних осіб. Це розпорядження вже втратило чинність, але, незважаючи на це розпорядження, всупереч нього було чимало переуступок прав вимоги відповідно до фізичних осіб, звичайно. І люди, не знаючи цього, самі погашають заборгованість. Приблизно 25 колекторських компаній із представництвами у всіх областях функціонують сьогодні на Україні. Робота колекторів регулюється самим договором, який підписує клієнт із фінансовою установою, а також цивільним кодексом.
І колектор у рамках цивільного кодексу повинен діяти і зв'язуватися із клієнтом за допомогою телефону, листування, а також може за допомогою особистих зустрічей. Обов'язково повинні діяти в рамках закону. Розробили схему, де на підставі договору іпотеки просто йдуть до нотаріуса і переписують свою власність, ту нерухомість, яка була виступала заставним майном для погашення кредиту. Колекторські компанії повинні рішати ці питання тільки в судовому порядку. Тобто вони повинні подавати в суд. Люди повинні розуміти, що тільки через судовиконавців мають право забирати ту чи іншу нерухомість. На жаль, ця схема спрацьовує. Основним документом, який підтверджує відступлення права вимоги даної, являється договір факторингу, який укладається між колекторською так званою компанією, зазвичай це товариство з обмеженою відповідальністю, та первинним кредитором, зазвичай також це і банки. Банки мають свою позицію відносно позичальників, які за певних життєвих умов не в змозі платити за кредит. Не тікати від банку, не скриватися, а прийти у фінансову установу і пояснити працівникам, у чому причина. Таким чином працівники можуть допомогти вирішити проблему як або реструктуризацією цього кредиту, або відстороненням, або певним відстороненням сплати. Для цього у нас є колекторська служба. Що вони роблять? Якщо працівник має заборгованість, але не з'являється в банк, наші працівники, колектори, зв'язуються з цими боржниками і таким чином виясняють ситуацію. Боржник повинен підтвердити банку свою неплатоспроможність документально. Якщо клієнт і надалі не виходить на зв'язок з банку, колектор просто виходить на інший етап роботи, тобто подається заява до суду на клієнта. І вже далі у судовому порядку справа передається до виконавчого органу, який і просто зобов'язує клієнта сплачувати борги. Варто додати, що звернень боржників за юридичною допомогою та підтримкою до закарпатських центрів безоплатної правової допомоги практично немає. Буває, але не дуже часто. На жаль, люди в основному бояться, тому що зазвичай по телефону колектора намагаються їх якось залякати, що вони від них майно заберуть або ще чомусь подібне. Але якщо звертаються, то, звичайно, ми їм надаємо правову допомогу і зазвичай виходять позитивні рішення на користь клієнта. Якщо ж ви потрапили у боргову залежність і очікуєте візиту колекторів, експерти дають кілька порад. Потрібно мати на увазі боржникам те, що заходи примусового стягнення заборгованості можуть вживатися лише органами виконавчої служби, які за рішенням суду, яке набрало законної сили та за умови подачі виконавчого листа до виконання із дотриманням всіх офіційних процедур, передбачених Законом України про виконавче провадження. У нічого вищезазначено колектори робити самі не мають права. Писав один із пунктів. Я, тобто позичальник, даю згоду на передачу моїх матеріалів, кредитних матеріалів третім особам. Тобто банк сам себе вже застраховував. Цим пунктом банк порушував закон про банки і банківську діяльність. Чому? Тому що заборонена передача інформації третім особам, тобто тягне за собою порушення банківської таємниці. Банк перед тим, як передати або колекторським компаніям, або факторинговим компаніям вашу справу, він повинен вас повідомити. Не бійтеся звертатися в суд. Лише у правовому полі можна відстояти свої права, наголошують юристи. Кримінальний кодекс України це дає відповідь, значить, це вчинення злочину, значить, буде за попередньою змовою групою осіб, як обтяжуюча обставина, і відповідно, значить, особа, яка найняла таких людей без достатніх правових підстав, без судового рішення, без відкриття виконавчого провадження, буде несена як організатор цього злочину. Передбачена і відповідальність за такий злочин. Відповідно до санкції 355 статті 6 місяців арешту або до 2 років позбавлення волі. Залежно від міри участі особи, чи організатор, чи виконавець, і від розміру заподіяної шкоди. Крім того, якщо довести факт вимагання, тиску тощо, від колекторів можна вимагати відшкодування моральної шкоди. Інакше кажучи, поінформований – значить озброєний.